12 на годинниках. Підсумки першої половини доби у часі новин на п'ятому. Я Олена Рябінська. Маю шанування. Росіяни вночі атакували столицю ударними безпілотниками. Поранили двох людей. Уламки ворожого залізяча наробили лиха в 6 районах Києва. Вибуховою хвилею пошкоджений багатоквартирний будинок у Голосіївському районі. Поранена його мешканка. У Солом'янському через падіння уламків спалахнув приватний будинок, магазин та кафе. А також приватний медичний центр, де постраждав охоронець. В Оболонському районі міста шматки дрону упали на дах офісної будівлі. Зайнялась пожежа. Пожежники загасили вогонь. Також є влучання у Печерському районі. Там загорівся 33-й поверх багатоповерхівки, де був розташований ресторан. Приміщення вигоріло вщент. Комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки нічної атаки. В Київській міській державній адміністрації також повідомили про пошкодження будівлі «Київавтодору» та 7 одиниць спеціальної техніки. Комунальники не постраждали. Я на 29-му поверсі живу. Це за 2 поверхи від того, де було влучення, але на цей бік. Схватила собаку і кота, і спустилася, йшла. Ну, дуже важко, скажімо так. Не знаю, коли вже закінчиться все це. Коли вже ці к***ки всі визахнуть до останнього, не зрозуміло. Проснулись ми, взагалі не спали цілу ніч, в 4. Почули цей вибух, а потім почало все падати. Було дуже страшно, дуже страшно. Ми з сусідами повиходили на двір, бо у всіх машини, і побачили, що горить цей джек напроти. Ой, люди вибігали з джека з дітками, з малими. Ворог атакував енергетичну інфраструктуру Житомирщини. В області діють аварійні відключення. Повідомили про це в Житомиробленерго. Відповідні служби уже ліквідовують наслідки російських ударів. Росіяни вбили людину на Сумщині. Окупанти з авіації вдарили по Шосткинському району. Під завалами опинилися люди. Рятувальникам довелося розрізати металеві конструкції. З-під руїну рятували жінку. Їй надали медичну допомогу, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. В області по ударних безпілотниках працювала протиповітряна оборона. В Одесі через дронову атаку постраждав 30-річний чоловік. Ще 5 людей звернулися по допомогу через гостру реакцію на стрес. Уламки ворожих безпілотників пошкодили фасад 11-поверхового житлового будинку. У 2 п'ятиповерхівках потрощило вікна. Шматки ворожих дронів побили 1,5 десятка автомобілів. Зачепили і газогін. Вночі гучно було і на Криворіжжі, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Армія окупантів обстріляла регіон безпілотниками, зруйнували 5 приватних будинків та підприємство. Коригував удари та готував серію підпалів у Дніпрі. Служба безпеки затримала агента ФСБ, який за вказівками окупантів мав передавати координати дислокації сил оборони, а також за допомогою саморобної суміші планував підпалити військові автівки та об'єкти Укрзалізниці. Фігурантом виявився 48-річний слюсар місцевого підприємства. Чоловіка завербували російські спецслужби через соціальні мережі, де він висловлював підтримку ерефії. Триває розслідування. Колаборанту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сили оборони продовжують примусову демобілізацію окупантів. Лави ворожого війська уже залишили 704 тисячі окупантів. Як повідомляє Генштаб, напередодні наші воїни відмінусували 1400 кремлівських вояків. Розтрощили десяток танків та 20 бойових броньованих машин. На іржавий непотрів перетворили 24 артилерійські системи. Захисники неба по шматках приземлили понад 4 десятки ворожих безпілотників. Автопарк супротивника порідів на майже 8 десятків автомобілів, а також на 8 одиниць спеціальної техніки. Команда Дональда Трампа обговорює план завершення війни в Україні. Про це пише видання The Wall Street Journal.
Радники запропонували варіанти замороження конфлікту. Один із них передбачає створення демілітаризованої зони на лінії фронту. Участь американських військових не розглядається, але миротворці можуть бути залучені. Україна має відмовитися від вступу до НАТО на 20 років. Натомість США продовжить постачання зброї Україні. Це може стати основою для переговорів з обох сторін. Радник президента України Дмитро Литвин відреагував на цю статтю. Він поставив під сумнів справжність цих планів, адже їх навряд анонсували б у газетах. А російських вкидів завжди багато, додав Литвин. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із новообраним президентом США Дональдом Трампом. Про це він написав у мережі X. Глава нашої держави привітав республіканця з історичною перемогою на виборах і відзначив його передвиборчу кампанію. Володимир Зеленський подякував родині Трампа і його команді за роботу. Лідери домовилися підтримувати тісний діалог і співпрацю. Президент України наголосив, що лідерство США важливе для миру в усьому світі. Дональд Трамп прийняв запрошення Джо Байдена зустрітися у Білому домі. Про це повідомив директор із комунікацій штабу республіканця. Чинний президент США зателефонував новообраному, щоб привітати його з перемогою, і запросив до Білого дому. Усе, щоб забезпечити цивілізовану передачу влади від нинішньої адміністрації до нової. Дональд Трамп із нетерпінням чекає на зустріч, повідомили в його штабі. Вона має відбутися найближчим часом. Камала Гарріс виступила перед прихильниками у Вашингтоні після поразки на виборах. Вона подякувала їм за підтримку і визнала, що результат не той, на який сподівалася. Гарріс також подякувала Джо Байдену за підтримку її кандидатури. Вона привітала Трампа з перемогою і пообіцяла допомогти у передачі влади. Демократка закликала громадськість визнати результати виборів, а також вона наголосила, що і далі боротиметься за майбутнє Америки. Ми повинні визнати результати цих виборів. Раніше сьогодні я поговорила з Трампом і привітала його з перемогою. Я сказала, що ми допоможемо йому і його команді з передачею влади, і що ми робимо цю передачу мирним шляхом. Я сказала, що ми допоможемо йому і його команді з передачею влади, і що ми зробимо цю передачу мирним шляхом. Адміністрація Джо Байдена планує надати Україні останню військову допомогу до інавгурації Трампа. Про це пише видання «Політико» з посиланням на анонімних представників чинної адміністрації. Білий дім хоче виділити понад 6 мільярдів доларів для Києва. Це пов'язано з побоюванням, що Трамп може зупинити подальші поставки. Зброю на понад 4 мільярди для цього пакета візьмуть зі складів Пентагону. Ще понад 2 мільярди передбачені для замовлень у виробників. Тож у Білому домі новий старий керманич. Я керуватиму під гаслом «Обіцянки дані, обіцянки виконані», заявив Дональд Трамп під час свого виступу. Одну з таких обіцянок українці добре пам'ятають. Республіканець не раз запевняв, що завершить російсько-українську війну за один день. Чого очікувати від Дональда Трампа під час його другої каденції? Марта Шикула розпитувала в експертів. Виборів у Сполучених Штатах чекав увесь світ, а надто Україна, через великі сподівання, що новий лідер Америки покладе край російсько-українській війні. Він такий дуже непередбачуваний насправді чоловік, тому що він говорить одне, потім робить інше. Ну, я гадаю, що нам треба все ж таки більше фокусуватися на своїх власних силах, на своїх власних досягненнях. Очікувати, я думаю, покращення. І Дональд Трамп з Володимиром Зеленським, вони поговорять і владнають все, і вирішать це наше питання. Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни. Про які війни йде мова у переможній промові Трампа, невідомо. Але українці добре пам'ятають, як республіканець не раз обіцяв завершити російсько-українську війну за один день. На результати виборів українці відреагували. За Трампа передбачити щось неможливо, бо він несе взаємовиключну фігню. За Камала нас чекає полегшена версія Байдена. Солодкі розмови при мінімумі реальних справ. Підтримка України буде залежати від думки пересічного американця, за яку воює лише українська діаспора. Фейсбук рясніє помиральними ямами в стилі «я в траурі» та «буде ще гірше». Тож питання перше. Чому і хто вирішив, що у разі перемоги Гарріс нам було би дуже добре? У пані Гарріс нуль досвіду роботи стосовно Східної Європи. Перше.
Перемога Трампа – це перекидання частини відповідальності та витрат на зброю та оборону на Європу. І тут уже ми маємо продати свій реальний бойовий досвід кожному з максимальними вигодами. Друге. Нам доведеться налагоджувати мости з Конгресом та Сенатом, де буде ренесанс республіканців. Криза політичного лідерства в західних ліберальних демократіях сягнула свого піку. Перший термін Трампа був симптомом, а другий – це вже вирок. З другою каденцією нового старого лідера США привітав Володимир Зеленський. У своєму дописі у соцмережах президент згадав про чудову зустріч у вересні, де обговорили партнерство, план перемоги і шляхи припинення війни. За словами Зеленського, саме підходи Трампа наблизять мир в Україні. Оптимізм президента аналітики не надто поділяють, бо Трамп – мінлива особа і непередбачуваний у своїх рішеннях, але може бути рішучіший за демократів. А що по факту в нього в голові, ніхто не знає. Так, він каже, що зупинить війну за 24 години після свого обрання. Ну, буквально це завтра повинно вже бути. Ну, звісно, ми жартуємо. А чи дозволять йому його там, його оточення? Він ж не може ухвалювати рішення самостійно. Там є там певні запобіжники, є там Deep State, є його радник, є спонсори, є різні групи впливу. Так, зараз це дуже нагадує історію з 2019 роком, коли президент Зеленський, він переміг, і шалена підтримка в нього, і парламент повністю його, і тут також само Конгрес, Палата представників, Сенат, все буде начебто з паном Трампом. Як він цим впорається, які групи впливу? Аналітики кажуть, нові правила гри та стабільну позицію нового президента Сполучених Штатів варто очікувати не раніше, ніж за 4-6 місяців. Нині можна констатувати лише одне – Україна не буде головною для Трампа. Насамперед він візьметься за внутрішні проблеми. Потім у пріоритеті – Азія. Єдина стабільна точка його в контексті відносин з Україною і з Росією було те, що він просто хоче завершити цю війну. От будь-як, але якомога швидше. Просто, щоб почалися переговори, заморозка по лінії боєзіткнення, а там далі хай розбираються. Тобто єдина стратегія Трампа, і він не дарма сказав, що почнеться золота ера, коли він не буде, йому не важливо, як вони будуть закінчуватися, чи як вони будуть попереджатися. Важливий просто сам факт. Їх не буде. Війни просто не будуть відбуватися. А тому він зробить все можливе, щоб сталося саме так, бо на що ускладнювати. Суперечність між позиціями Дональда Трампа і Джозефа Байдена, коли мова йде про азійсько-тихоокеанські регіони небезпеки, була в тому, що Джозеф Байден вважав, що Російська Федерація є частиною цієї боротьби Китая проти Америки. А у Дональда Трампа є чітке розділення цієї ситуації. Він вірить, що зможе домовитися з Путіним. Він жодного разу прямо не засуджував Путіна за агресію проти України. Бажання Дональда Трампа вивести Америку з російсько-українського конфлікту шляхом замороження цієї війни, щоб потім спробувати розвинути власні стосунки із Путіним вже в момент, коли не стріляють гармати. Як я вже неодноразово говорив, я не вірю, що Дональда Трампа щось тут вийде, навіть якщо він буде здійснювати енергічні зусилля. Інавгурація нового президента запланована лише на січень наступного року. До того часу у Білому домі передача влади. Чи встигнуть ще демократи щось доброго зробити для України за 2 місяці? Напередодні виборів демократів стримувала реакція потенційних виборців. Чи стануть рішучими після голосування, покаже час. Ми б хотіли це бачити, ми б хотіли, щоб там не було жодних запобіжників пана Байдена, що він, ну все вже там, згорів сарай, згори хата, передаємо українцям те-то, те-то. Ми б це хотіли бачити, але ми чекали це, що можливо буде перед виборами, момент виборів. Остання надія, що все ж таки нічого не буде його стримувати від такої передачі. Надія є, звісно, але ну, мені здається, що він буде займати, продовжувати займати обережну позицію, побоюючись ескалації, побоюючись втягнення у пряму війну з Російською Федерацією або у пряму ядерну війну, як з Російською Федерацією, так і з Північною Кореєю. Тому, ну, як на мене, там 60-40. 60% що він буде займати попередню політику дуже обережно, і 40% що дійсно може щось змінитися. Аналітики певні, хоч якою була позиція нової влади Сполучених Штатів щодо України, покладати великі надії на збільшення допомоги та швидке завершення війни не варто. Марта Шикула, 5 канал. Йому погрожували в'язницею, у нього забрали його статки, його хотіли вбити, але він все одно переміг.
Так на перемогу Трампа відреагував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Проте не усі європейські лідери настільки аж натхненні новинами зі Штатів. Як світові лідери коментують майбутню каденцію республіканця, Анастасія Кокалко розповість. Ще не встигли порахувати останній виборчий бюлетень, а міжнародний політиком уже заходився вітати Дональда Трампа з перемогою у президентських виборах. Першим відкоркував шампанський близький друг республіканця, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Найбільше повернення в історії західної політики. Це була справжня боротьба. Йому погрожували в'язницею. У нього забрали його статки. Його хотіли вбити. Всі світові та американські медіа були проти нього. Але він все одно переміг. Це доказ усім, хто вірить у силу волі, боротьбу та наполегливість. Для світу це означає надію на мир. Британський прем'єр Кір Стармер висловив свої сподівання на плідну співпрацю з новим урядом Сполучених Штатів. Почну з привітання Дональда Трампа з історичною перемогою на виборах. Як найближчі союзники, Сполучене Королівство та США продовжать працювати разом, щоб захистити наші спільні цінності. Ми живемо в найбільш нестабільному світі, ніж протягом багатьох десятиліть. Дуже важливо, щоб у нас були міцні стосунки, тож ми продовжимо співпрацю над питаннями безпеки, економіки та глобального конфлікту. А от німецький канцлер Олаф Шольц уже з дещо меншим ентузіазмом коментує новини з-за океану. Зазначає, хоч багато чого і зміниться, та він, як канцлер Німеччини, працюватиме над налагодженням відносин між ЄС та США. Звісно, багато речей зміняться за адміністрації Дональда Трампа. Він публічно давав це зрозуміти з самого початку. Та наша позиція чітка. Німеччина залишиться надійним партнером НАТО. Ми усвідомлюємо свій внесок у це партнерство. Ми продовжимо робити це і в майбутньому. Наша позиція також зберігається і щодо загрози, яку становить Росія. Переобранням Трампа занепокоєна і Швеція. З його приходом до влади є ризик зниження підтримки Україні. Таку думку висловив прем'єр-міністр Швеції. Водночас Ульф Крістерсон зазначив, що Швеція також переймається можливим початком торгівельної війни між Китаєм та США. Та за словами міністра, країна вже прораховує відповідь на ці ризики. Якщо буде широка торговельна війна у світі між Сполученими Штатами та Китаєм, між європейськими ринками та між ринками інших країн, тоді це безсумнівно вплине на таку залежну від торгівлі і таку глобалізовану Швецію. Також цілком очевидно, що існує ризик зменшення прихильності до України. Я не хочу говорити про це заздалегідь. Ми все ж беремо до уваги той факт, що Сполучені Штати, безперечно, є найбільшою державою, що підтримує Україну. Зокрема, з перемогою Дональда Трампа у своїх соцмережах привітала ще низка світових лідерів. Серед перших – голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та очільник Європейської ради Шарль Мішель, а також очільник НАТО і прем'єр-міністр Ізраїлю. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». Посол Австралії у США видалив свій некомпліментарний коментар про Трампа з мережі, пише агенція Reuters. Кевін Радд заявив, що ці слова не відображають позицію австралійського уряду. Дипломат зазначив, що коментарі зробив раніше, коли керував американським аналітичним центром. У видаленому дописі 2020 року він назвав Трампа найбільш деструктивним президентом в історії. Це була цитата. Після перемоги республіканця на виборах посол прибрав цей коментар із соцмереж. Зробив це, щоб уникнути непорозумінь щодо своєї позиції. Відпустять чи ні? Подільський районний суд розглядає можливу зміну запобіжного заходу Роману Червінському. Зараз він під цілодобовим домашнім арештом. Йдеться про підозру у хабарництві. За даними слідства, 4 роки тому екс-розвідник буцімто вимагав 100 тисяч доларів у одеського бізнесмена. Факт злочину нібито підтверджує запис розмови, який у грудні оприлюднила поліція. Сам Червінський це заперечує. Каже, плівки змонтовані і маніпулятивні, а справу називає політичним замовленням Банкової. Засідання розпочалося близько 11:00. Слухання «П'ятий канал» транслює наживо. Заходьте та дивіться на нашому YouTube-каналі. У році
Видалити відео на Ютубі та сплатити 120 тисяч гривень за судові витрати. Цього вимагає одіозний екс-заступник чільника адміністрації Януковича Андрій Портнов від громадського діяча Дмитра Чекалкіна. Ще у серпні 2023-го Портнов подав позов до Печерського суду з вимогою спростувати інформацію, яку оприлюднив Чекалкін під час спілкування на Ютуб-каналі з екс-нардепом та військовим Ігорем Лапіним. Говорячи про агентурну мережу в Україні, яка працює на руку Росії, Чекалкін згадав Портнова. Заявив, що той нібито формував фільтраційні списки, за якими після окупації росіяни мали б знищувати українських патріотів. А ще пригадав, як колишній представник команди президента-втікача погрожував у мережі йому та його родині. Юристи Портнова вимагають публічно спростувати ці висловлювання як неправдиві. А Чекалкін наполягає, що Портнов сам писав про ці списки на своїх ресурсах. Раніше Печерський райсуд Києва став на бік Портнова. Нині справу розглядає апеляційний суд столиці. Винести рішення напередодні Феміді завадила повітряна тривога, тож засідання перенесли на січень. Я посилався на заяви Андрія Портнова, які лунали в публічному просторі, які дублювалися на його сторінках в соціальних мережах і досі зберігаються на його телеграм-каналі. Ніхто ж не спростовував. Він без будь-яких там пише про те, що треба знищити українських патріотів і запроторити їх фільтраційні табори. Це ж досі зберігається на його телеграм-каналі. Формували тут добровольчі батальйони. Він переховувався на дебаркадері Коломойського і потім втік. Ми подали до суду висновок експерта, на який суд першої інстанції не звернув увагу. І ми дуже сподіваємося, що суд апеляційної інстанції зверне на всі докази, які надані нами в справі. FPV-дрони від дружин захисників. Жінки військовослужбовців об'єдналися, щоб навчитися виготовляти залізні пташки і таким чином допомогти армії. Спочатку опановували теоретичну частину, потім взялися за складання. Після закінчення навчання жінки стануть волонтерками на виробництві дронів. Як здобувають нові навички і чи все вдається, розповість Віталія Когуч. Паяють, крутять та ретельно кріплять кожну деталь. В Івано-Франківську дружини захисників опановують складання FPV-дронів у ветеранському просторі. Все відбувається під пильним оком інструкторів школи БПЛА «Чорний ворон». Спершу жінки опановували базові знання. Спочатку теоретична частина, голова трошки була квадратна. А потім практична частина мені сподобалась. Нас вчили, як правильно тримати інструмент, як ним користуватися. І ми робили різні вправки. Після теоретичної частини франківки беруться до складання безпілотників. Чоловік Антоніни на фронті від початку повномасштабної війни. Відтоді жінка всіма способами допомагає армії. Тож і про потребу безпілотників знає не шуток. Дрони на фронті – це розхідний матеріал. Дронів треба завжди і побільше. І це не дешева забавка. Цікаво долучитися, доєднатися зсередини до великого. Я розумію, наскільки важливі дрони на фронті, і просто було цікаво. Цікаво скористатися можливістю. Щоб усе було зроблено правильно, контролює інструктор Олександр Нотич. Останні 5 років перед повномасштабним вторгненням чоловік працював у Миколаєві викладачем робототехніки. Приїхавши до Івано-Франківська, почав конструювати дрони. Каже, вартість готового безпілотника є значно вищою, аніж зібрати його власноруч. До того ж, їх можна робити як розвідувальними, так і бойовими. Тож під час майстер-класу взялися майструвати дрони камікадзе. То збираємо дрон. Повністю його тестуємо. Тестуємо як? Тестується він на взліт. Він повинен триматися, тобто він повинен, скажімо, займати певне положення, не пливти в сторону, тобто балансуємо, щоб він піднявся. Це. І потім декілька метрів, там вже на полігоні хлопці його пролітають. Можуть ще щепити груз і полетіти з грузом. Усі запчастини для безпілотників придбала громадська організація «Дружина воїна». Її представниця Наталія Кушніренко каже, від чоловіків, які нині воюють на фронті, запити на дрони та їх ремонт не припиняються. Останнім часом є потреба і в комплектуючих. Цей майстер-клас, він якби був майстер-клас на вимогу, тому що дівчата цим цікавилися, і тому ми звернулися до школи «Чорний ворон». Ми купили з їхньою допомогою комплектуючі на 3 FPV-дрона. Бути дружиною воїна – це однозначно бути включеною в допомогу війську, тому що
це допомога передовсім чоловікові, потім допомога підрозділу чоловіка, ну і відповідно далі допомога бригади. Перемога. Я зірвалася з язика, та тому що ми фактично всі працюємо для цього. За два дні дружини воїнів склали 3 7-дюймові FPV-дрони. Інструктор каже, вони зможуть нести 1 кілограм вантажу на відстань до 5 кілометрів. Однак перед тим, як апарати полетять виконувати бойові завдання на фронт, їх випробують на полігоні. 3 дрони, типу десятки, які потім будуть використані в якості дронів-бомберів. Це дрони, які є багаторазовими, можуть полетіти на певну місію. Пілот з дрона скине снаряд, дрон вернеться назад на позицію, буде замінена в ньому батарея, боєзаряд, і він може робити велику кількість вильотів. А вже після остаточної перевірки та налаштування безпілотники будуть передані бійцям 102-ї бригади Сил територіальної оборони Івано-Франківщини. Учасниці, які прийшли чи в майбутньому пройдуть навчання в школі БПЛА, будуть волонтерками на виробництві дронів. Віталія Ковач, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, 5 канал. У свої 15 працює з військовими. У Черкасах школяр Артем Чередніченко від початку повномасштабної війни волонтерить. Але не просто допомагає дорослим, а налагодив власне виробництво хвостовиків, ліхтарків та повербанків. З юним волонтером познайомилась Яна Лимаренко. Другується двохкольоровий бліндажний ліхтарик для освітлення вночі. 3D-принтер друкує деталі для ліхтарика військовим. Він буде маленьким, але яскравим, розрахованим спеціально для бліндажа, каже його автор Артем Чередніченко. Артем сам розробив його проєкт. Друкує деталі на 3D-принтері. Далі власноруч збирає електроніку. Червоний найніж напряжний наліч. А білий, вже коли зір привик до світла, то ось так. Його використовують частіше. Артему 15. Він ходить до школи та на спортивні гуртки. Але відколи розпочалася повномасштабна війна, взявся ще й за волонтерство. Починав у школі з окоптих свічок, потім взявся до електроніки. На старенькому принтері почав друкувати хвостовики, ліхтарики та повербанки. Закуповував до них всі деталі, а потім сам їх складав. 5,45, 7,62, які надягаються і закріплюються на магазині. І без різниці, типу, і закидаються сюди патрони. Спершу працював лише у школі, а потім придбав власний 3D-принтер. Відкладав кишенькові гроші та влаштувався на роботу. Це було з карманних грошей. Це був підробіток літом певний час. Чому саме на принтер? Бо тоді вже був певний час волонтером. І от просто бачив, що їх не вистачає. І наразі не вистачає принтерів. Це саме маленьке, що можна. Ну, в країні війна, треба допомагати, якщо не можеш бути з хлопцями, треба бути для хлопців. Тепер юний волонтер працює для військових і вдома, і у школі. Тут має багато однодумців. Тут завжди сидять і на перервах, і після уроків сидять тут хлопчики, які паяють, собирають, все, що можуть робити, роблять. І Артем, звісно, він такий серед учнів, локомотив і двигун цього процесу. Зацікавився, далі спектр розширився, ми вже не лише збирали, а вже і Артем почав діяти активно, як самостійна одиниця, а не просто наш учень. Свої вироби показав волонтеру Ігорю Реп'яшенку. Він кілька разів на місяць возить військовим їхні замовлення. Від роботи хлопця був у захваті. Вже після першої партії почав отримувати замовлення від наших захисників саме на вироби Артема. Вони шості, тому що вони ж бачать, вони живуть життям не тільки війною, а живуть, вони ж бачать в телефонах, що все, що робиться. І тут хлопець 15 років робить такі речі. Просто шок. І коли кажу військовим, що це все хлопчик, якому 15 років, сльози на очах. Артем за місяць виготовляє 20 ліхтариків та хвостовиків. Щоб подякувати хлопцеві за його роботу, військові передають йому шеврони та прапори. Хлопець каже, допомагатиме стільки, скільки потрібно. Щоб військовим було комфортно та задля скорішої перемоги. І щоб військовим було працювати на завданнях набагато легше, ніж це буде без допомоги. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
На цю годину у нас все. Залишайтеся з п'ятим. Бережіться.